Не лише експерти, я можу вам так само сказати, що безумовно та енергетична криза, яку зараз Росія створила в Європейському Союзі, на ринку Європейського Союзу, це і є використання газу як зброї. Ось воно. І ми не соромимося казати, що ми пам'ятаємо дуже добре спільну заяву Сполучених Штатів і Німеччини, де було написано, що коли у разі, якщо Росія почне використовувати енергію як зброю у міжнародних відносинах, то Німеччина вдасться до рішучих дій. І ми повністю поважаємо і вдячні Німеччині за послідовну підтримку України, але у нас є запитання, так що власне відбувається, які дії тепер вживаються для того, щоб вказати Росії на її місце. Три теми наскрізні, на всіх зустрічах. Перша – безпека України. Зокрема, в контексті тієї напруженості, яку ми бачимо на Сході і в Білорусі. Друге – це енергетична безпека України, як є невід'ємна складова більш широкого безпекового контексту. «Північний потік-2» буде на цій зустрічі. І третє – це економічний розвиток України, залучення американських інвестицій, більше торгівлі між нашими державами. Всі ці три теми, зрештою, зводяться до безпеки і добробуту кожного громадянина України. Тому це не про якісь абстрактні речі, це про те, щоб завтра ми жили в мирній державі з розвинутою економікою.